Перше, я хочу сказати за музей. Я вас повністю підтримую, що пам'ять героїв чорнобильців повинна бути увічнена. І чим більше музеїв, чим більше експозицій, чим більше місць, де вшановується цей подвиг чорнобильців, тим краще. Тому що дітвора отака з дитинства повинна пам'ятати про цю трагедію. І найкраще вшанування і пам'яті героїв, які віддали своє життя, і подяка тим, хто рятував увесь світ від чорнобильської біди, найкраще це виконання закону соціального про соціальний захист чорнобильців. Тому що коли люди йшли і віддавали своє життя, вони ніхто не дивився і не рахував, і не ховалися. А сьогодні, коли немає здоров'я, коли немає грошей на ліки, коли немає найнеобхіднішого на ту ж комуналку, кажуть, що ми вас туди не посилали. Так само, як кажуть афганцям, що ми вас туди не посилали. Да, наче ніхто нікого не посилав, ні. І атошникам колись скажуть, що ми вас туди не посилали. Але закінчу. Але і чорнобильці, і афганці, і нинішні учасники визвольної війни, вони пішли туди, тому що вони захищали країну, захищали наших українців. Що стосується судових рішень по чорнобильцях, судові рішення ніхто не може скасувати, вони набули чинності. І саме тому той законопроект, про який ви згадали, який ми зареєстрували, він передбачає виділення коштів у державному бюджеті на виконання судових рішень по чорнобильцям, для того, щоб ці рішення виконувались. Тому що вони сьогодні лежать у казначействі, не виконуються, і люди не можуть те, що належить їм по закону, люди не можуть забрати. Ми добиваємося прийняття в парламенті закону, який дасть можливість відновити дію закону про соціальний захист чорнобильців на пенсійне забезпечення, на соціальне забезпечення, на щорічне оздоровлення, на харчування дітей. Сьогодні на Житомирщині, на Чернігівщині у зонах чорнобильських поскасовували харчування дітей. І діти в першому, другому, третьому класі за свої гроші харчуються. Не кожен у селі може навіть дитині сніданок чи обід зібрати, тому що люди бідно живуть. Тому ми зараз добиваємося відновлення дії цього закону. І я вас дуже прошу, дорогі чорнобильці, щоб ви були активні, щоб ви були небайдужі і допомагали нам боротися за відновлення ваших прав. Ми ждемо 44-42, Олег. Так, да, це наш закон, ми будемо за нього боротися. Чорнобильці, люди, які 31 рік тому пішли, ризикуючи життям, ризикуючи здоров'ям, не знаючи, чи повернуться назад до своїх сімей. Вони віддавали своє здоров'я, своє життя. Сьогодні найкраще, що має для них бути зроблено, це виконання соціальних законів. Щоб у них була нормальна пенсія, щоб у них були гроші на комуналку, на ліки і на все інше. Тому що, коли на словах раз у рік згадують по чорнобильців, цього недостатньо. Треба щороку пам'ятати, щодня пам'ятати цих людей. І найкраще вшанування їхнього подвигу – це виконання всіх соціальних законів і виконання рішень судів по чорнобильцям, коли люди відсудили і не можуть отримати свої гроші. Справедлива пенсія – це та, яка дає можливість людині на пенсії жити. Тому що коли людина все життя відпрацювала і отримує копійчану пенсію, не може звести кінці з кінцями, зрозуміло, що це абсолютно неприпустимі речі. А особливо те, що стосується чорнобильців, які віддавали своє життя для того, щоб ми сьогодні жили під мирним небом. І сьогодні вони ходять, як бомжі, побираються – на
не знає, за що в першу чергу заплатити, чи за ліки, чи за комуналку, чи кусок хліба купити, на яких у них немає грошей. Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект 4442, який передбачає відновлення дії соціальних законів, право чорнобильців на соціальне забезпечення, на пенсійне забезпечення, на оздоровлення і цілий ряд інших не пільги, я наголошую. Це не пільги, а це компенсації. І це те, що держава повинна відшкодувати компенсації за втрату здоров'я, за втрату годувальників. Тому що багато ось вдови стоять, їхні чоловіки життя віддали своє. І сьогодні копійчання, підтримка від держави. Плата була 5 тисяч гривень. Наголошую, мінімальна. Ну, гідна я. Ні, дивіться, ну, казали, що не буде з першого... Ти тут теж живеш? У тебе немає? З ким ти живеш? Або на хлібця. Давай, хлопче. Слухай, подивись на мене. От я так само, як і ти, виховуюсь в дитячому будинку в інтернаті. Тепер бач, який чоловік. От ти з себе теж будуть люди, якщо ти хорошо вчитимешся, якщо ти не куритимеш, не питимеш, будеш слухати своїх дідушку, батька. І хорошо вчиться, поняв чи? Да. І роздавай газети. Ага. Я теж починав із-за газети. Молодець, дитя.